Кінець календарного року – звітна пора для школярів і депутатів. Учні отримують оцінки за контрольні та заліки, обранці – за обіцянки, які стали чи не стали реальними справами. Художній керівник комунального закладу культури Дніпропетровський міський театр КВН ДГУ Григорій Гельфер був обраний депутатом міської ради за 21-м округом Дніпра від партії «УКРОП». Він уже встиг зустрітися із виборцями та отримати умовний табель із річними оцінками. Аби оцінити роботу свого депутата, багатьом учасникам зустрічі, як виявилося, потім і доповідь Григорія Гельфера не була потрібна. Втім, так вимагає процедура, а підзвітний намагався не бути занадто формальним у своєму виступі, ділився даними невимушено і з гумором. В програму «Теплий під'їзд» буде включено 24 під'їзди по округу. 26. Зріння підвело. Пусть не хвилюються ті два під'їзди. Усі заяви виборців, пояснює депутат, реєструються, розглядаються і стають у чергу. Все, до чого вона не дійшла у поточному, переходить у плани наступного року. Два обіцяні бюджетом мільйони, каже Гельфер, витрачатимуть з розумом. Слухачі ніби не сумніваються, після виступу депутата утворилася інша черга. Не скільки з прохань, скільки з подяк. Своєвременно міняється криша, своєвременно. У нас два роки назад ліфт поставлен, у нас узел тепловий зроблений, у нас програма утеплення. Григорій Аркадійович робить округу дуже багато. Я хочу теж Григорія Аркадійовича поблагодарити від імені моєї мами. У мене мама інвалід 3-ї групи, і вона, на жаль, не змогла прийти і прислала мене. Говорить, пойди скажи лично спасибо за матеріальну допомогу, вона пенсіонерка у мене. Ну, як завжди, не вистачає грошей на лікарство. Тому вам огромне велике від мами моєї спасибо і дай Бог вам здоров'я. Спасибо вам велике за оказання фінансової допомоги на ремонт. Не скажу всей крыши, я делаю ее частями, потому что ну, слишком дорого. И если бы не депутаты, то, конечно, сами мы своими силами никогда не справились бы с этой проблемой. І вже зовсім позбавив зустріч офіційності Саня Дмитрієв. Юний мешканець 21-го округу, неабияк обізнаний у депутатських справах. Депутат – це той, який допомагає людям по округу. Він нам допомог поставити двері к нам в під'їзд. Що у нас був мороз такий. Сам прийшов ставити? Или ні? Или як це було? Як ти думав? Підрядчиком прислав. Керівник театру Гельфер радіє аншлагу, та як депутат цілком серйозний. Проблеми в його окрузі стандартні. Ремонти житлового фонду і матеріальна допомога ділять перше місце в рейтингу. Вдалося не все бажане, але скаржиться пан Григорій хіба що на бюрократичні зволікання. Не вдалося кілька позицій, там, в частності, в асфальтуванні там, по 71-й школі. Ну, тому що з-за всяких бюрократичних речей, там, ці тендери, там, то, що, там, согласування, там, візування. Деньги прийшли тоді, коли вже погода не дозволяла. Або там якісь дівчатки напутали, вмісто одного названня вулиці написали інше, деньги кудись ушли, потім вони повернулися, все там переділили це розпорядження, ну теж потратили дорогоцінне час. Серед заповітних мрій депутата – актовий зал у 71-й школі. До речі, серед її випускників багато успішних і знаменитих, тож є ідея об'єднати їх в такому ж успішному проєкті на користь закладу.